Всім привіт, друзі! Це канал Game Life.ua, і ми повертаємося до нашого проходження такої гри, як Final Fantasy XVI. Тож, дивіться, в мене зараз не так багато людей, да, я можу сказати зараз ніхто в Ютубі, да, 8 підписників. Тільки, як то кажучи, починаючи свій шлях, да, і невідомо, що буде далі. Да, тим паче, знаєш, що зараз ситуація в Україні невідомо взагалі, що буде завтра. І тому, знаєте, я поки не создаю ніякого Діскорду, я не пишу ніяких повідомлень в допису, тому що, ну, знаєте, мало людей, і я, вибачаюсь, я не знаю, чи треба взагалі, от, ну, коли така маленька кількість, щось писати. А в мене був прикол з монтажем. У мене, коротше, 2 рази комп зависав при монтажу попереднього відео. Да, воно було таке дуже велике. Це найбільше на сьогоднішній момент відео. Там скільки майже 2 години, да, воно. І 2 рази зависав. Плюс сам монтаж, він десь годин 4 йшов. А в Ютубі потім він ще, ну, поки завантажується, поки він в Ютубі оброботиться там до 4К і так далі, це ще, я дивився, 11 годин. Я такий думаю, та ти що, блин, це ж просто... Ну, так що відео вже зараз в Ютубі, воно зараз обробляється до HD і до 4К, і воно пише, що воно буде це робити 11 годин. Я думав, що ввечері встигну, знаєте, сьогодні, ну, сьогодні це, щоб ви розуміли, це яке зараз... Це 3, да? Сьогодні наче 3 число. Да, четверг, середа 3. Я думав, що 3 числа все виставлю, але, ну, судячи з того, скільки часу це потрібно взагалі, то, блін, ні. На жаль, він завантажиться десь в 3 утра. Що, подожди, я зараз подивився. Подождіть, друзі, я хочу, тут є така штучка, хочу подивитися, чи можемо зараз ми туди зайти. Ну, блін, пам'ятаєте оцю таку штуку? Ні, блядь, ми не все одно можемо зайти. Так ось, і я думаю, воно просто в 3 годині тільки буде. Я такий, ну а який смисл, знаєте, в 3 годині випускати ролик? Майже всі сплять. І я такий думаю, давайте на 7. А я ще, кстати, не знаю, який час найкраще для випуску ролика. Тому ви напишіть, який час вам зручніше. Тому що я поки що не знаю. Так, а що тут у нас взагалі сталося? Я сподіваюся, що... Ну-ка, зараз, секундочку, у мене же ж запис іде, да, все добре. Я сподіваюся, що з селом у нас не село... Ух. Блять, ну чувак, ну вам піздець. Це знову ті самі, як його імперці. Ну, що ви робите? Офігеть, ви бачите? Він просто ще й його... Ооо. Да, you pay for this. Ви за це дуже пошкодуєте. Дивіться, як ми. Як він? We got a live one? Ти ж... No survivors? О, да, who ordered such a thing? Та ти... Ох, блядь, все, пиздец. Так. Хто взагалі дав такий наказ? Що нікого... Блін, взагалі, чуваки, ви що, офігєли? Це була ваша деревня під вашою юрисдикцією. Якого біса ви взагалі б почали всіх вбивати? А, так, завждіть, там бачите, оцей от маг. Стоп. Мені треба маг. Та ну, не цей, а от... А, стоп, маг це наша сестра. А, вибачаюсь, це я вже. Да, мені показалось, що це маг Імперії. Да, ну буває, друзі, буває. Так, ну окей, все, пігнали. Блин, ви взагалі офігели, реально, нафіга було вбивати весь все місто. Блин, а що взагалі з нашою леді Ханою? Я сподіваюся, вона жива, а з нашим мером, а з тим дідусем, якого ми обіцяли, пам'ятаєте, що коли ми повернемо Розарію, то він буде... Ого. Блін, ну це жесть. Так, стоп. А чому я не можу, блядь? Чому я не можу? Так, стоп.
Так, бачите, вони там... Ух ти, блін, ніфіга собі, скільки там у них ще. Брандед? Друзі, я не брандед. Ви, походу, коротше, все. Мені вже ви... Цейво. А? Що, як брандед? Да? Брандед? А? Ну що? Хто там брандед? А? Ну? Що ви там казали? А? Що ви там казали? Хто я? Так, зараз, друзі. Блін, бачите, взагалі скільки їх? Це жесть. Ну, друзі, ви зараз дуже пошкодуєте за те, що напали на це місто, та й взагалі за те, що ви зробили з королівством Розарія. Хто це, блядь? Хто це зробив? Зараз. Секунду, мені треба оцього пітушару добити. Ви знаєте, от я помітив, що я, коротше, коли сиджу вдома, працюю там, ну, мовчки, да, то в мене немає ніякого кашлю. Я тільки починаю записувати, починаю розмовляти, да, багато, і все, і в мене починається якийсь кашель. Це, я не знаю, дуже странно. Так, ну що, ми всіх? Так, це Леді Ханна наша. Ого, ніфіга, який ти великий. А, бачите. Імператор надав наказ, що всі байери і всіх тих, хто їх приховують. My mother orders this. А, заждіть, тобто це... I can wait. Заждіть, тобто оця от... все ж таки наша мати теж? Так, секундочку. Та зараз, друзі, мені, ну... Зараз цього пітушару ми швидко, він взагалі, бачите, ну просто неповоротлива купа сміття. Ну ладно, ну ти просто потрапив, тому що я хотів, о, бачите, все. І давай. Все. Все, друг. Скільки ми там зафігачили зараз? А ну хочете ще? А? Ну? 10 тисяч. Мені здається, що тобі потрібно щось придумати новий якийсь план. Так. Так. Так, я починаю розуміти взагалі, як... Так, а ну ходи сюди. А ти, получается, тоже байер, да? О, ну все, да? Так, зараз. Так, от, да. Ми фігачим. Давай ще. Все, і потім... Ну да, 6 тисяч маловато, але не встиг просто. Так. Блін. Я знаєте, що не встигаю? Мені не дуже подобається цей скіл в Гаруді, тому що кількість демеджу залежить від того, скільки ти встигнеш нанести ударів. А получається, ти не можеш дуже часто стояти просто і бити, тому що тебе ж також б'ють. І можливо мені краще змінити на щось інше. До речі, кстати, добра ідея, треба подивитися. Вот, Гаруда скіл можна тільки ось так, знаєте, коли ми його збили з ніг і все. І то, він не дуже, якщо чесно, він не дуже сильно і б'є.
Давайте подивимося, що тут буде відбуватися. Ну, жесть. Вони просто знищили уроди всі, блін. Ну, я дуже розлютаний. I'm sorry, Lady Hannah. Офігеть. Вони її вбили. You deserved so much better. All of these people did. Better than my mother. We're too late. Gav. Clive. Acting on the orders of the Duchess, eh? We knew Eastpool was harboring bearers. Thought they were safe enough hidden up here, but someone must have let slip. If they'd have only come to us sooner, none of this would have had to happen. Fuck! My mother always did despise bearers. The way Father embraced them when the other nations spat on them as slaves. The way an accident of birth gave them a power that others lacked. But why kill everyone? They meant no harm. They just wanted to be free. This world judges that a crime punishable by death. Which is why we're going to change it. Gav, we want to help. Thought you'd got your own stuff to be getting on with. We do. But it can wait. In that case, we should head back and tell Sid you've had a change of heart. He was always on it yet to join us. All right. And we'd best be quick. Last I heard, he was planning another excursion. What about the villagers? Aye. Can I leave yous lot to take care of things here? Of course. We'll make sure they get a proper burial. Thank you. All of you. When you're ready then. Коротше, капець. Ну, виходить, наша мати, вона взагалі ненавидить цих берів. Now, rats, lead me to your nest. Ну, от курва, блін. А хто тут такий? Lord could give a Пітушок. message for your leader, if only he knew where to send it. Коротше, да. Тільки от дивно, мати ж завжди знала, що. Мати ж завжди знала, що там ховаються бейри. Ну, я не думаю, що це було до когось невідомою інформацією. І чому саме зараз? Напевно, вона дізналась, що я є. І що я. І да, друзі, я, коротше, зробив помилку. Я ж коли починав грати, мені взагалі світ цей Final Fantasy був невідомий. Я чомусь, коли побачив перший раз Бенедікту, я думав, що це вона наша мати. І я декілька разів на запису за відео так її називав, що мамо, образно говоря, да? А ну, вона не наша мати. Коротше, Бенедікта не наша мати щось інше. Просто я, знаєте, побачив на ботіки в першій серії, да? І я не запам'ятав взагалі, як її там звуть, і як вона виглядає, знаєте. Потім з'являється Бенедікта, яка, по суті, ну, дуже схожа. Ну, мені, в всякому случаї, так здавалося на той час. Так ось. І да, виходить, виходить, що наша мати, яка зараз, я так розумію, керує імперією, вона надала наказ знищити цю деревню. Напевно, що вона дізналася, що я там. Або що я йду до Фенікс Гейт, я не знаю. Sit solo then. We have a lot to discuss. Так. Окей. Друзі, знаєте, напевно, що я зроблю зараз? Я, напевно, зараз зроблю такий, знаєте, як для вас це буде
1 секунду, а для мене буде деякий час. А хочу просто побігати тут, знаєте, подивитися, що можу оновити, що можу купити. І потім, да, ми повернемося. Так що чекайте. Так, друзі, ось і ми. Я хочу сказати, що ви особо нічого не пропустили. У кузнеця взагалі, ну, нафіга нема, да. Тут просто взяв, купив банки. А потім я дивився на свої скіли, і знаєте, от що фігово я помітив, що в мене тільки є дві можливості, да, 2 скіла. І я ще не знаю, от що, от, допустимо, це от меч, да, це типу атака, а це от що, це типу атака від магії, да. І бачите, як в мене, ну, взагалі, якщо чесно, багато. Але, ну, от фігово, що я тільки можу 2 їх використовувати, да, що я не можу додати ще. От, блін, було б круто, якщо б додав, можна було б додати ще. А потім я дивився, я змінив собі біжутерію, да, тому що в мене взагалі була біжутерія, яка там. От, наприклад, в мене був Rising Flames, да, але я цей скіл вже не використовую. Да, я додав оце от Increase Gauge, це наш перший скіл, да, ось цей от. І другий я додав на Scarlet Cycle, це ось цей от Scarlet Cycle, бачите? Да. І залишився, в мене, ну, так і залишив. Timely Assistance, да, it's command executed automatically and toggle sections will adapt to life. Ну, не знаю, мені дуже зручно це. Я поки якось ще не готовий. І за тогла дуже так ретейно грати. Не знаю, ну, поки так, давайте так спробуємо. Да, і тут дивіться, тут в мене є побічний квест. Я вже його виконую з вами. Quest progress current restricted. О, блін. Так, а що у нас у нашого Гіппократа? How might this old soul be of service? Да, скажімо так. I have compiled some new entries, if you would like to see them. What subject shall we consider today? Да, тут у нас, бачите, з'явився наш мер, Ducal Loyalist, those who maintain allegiance to the late Archduke Elvin and work for the revival of the fallen Duchy of Rosaria. After Rosaria was incorporated into the empire, most wore loyalty to their new vicereign, the Empress Annabella, even more converting after they saw how those who refused to change their allegiance were persecute. Yeah. This persecution was to only go culminating in the burning of Ispol by imperial troops on the pretext that their reluctance to surrender Rosarian bears to the Constable proved their disloyalty to the Holy Throne. О май гад, боже мой. Давайте, коротше, знаєте, як зробимо, друзі? Я передивлявся моменти, де я так усе зачитую, і мені здалося, що краще, знаєте, щоб я, типу, не знаю, там щось підготувався, і потім вам пересказав, да, що взагалі, про що йде мова. Да, наприклад, давайте, напевно, так і зробимо. А ну-ка, давайте почекайте трохи, скажімо так. Ну, ви взагалі не будете чекати, до вас це буде моментально. Так, друзі, ми знову тут. Дивіться, я трохи почитав, щоб я мог потім спокійно вам розповісти, щоб ви там не дивилися, як я там деякі слова переводжу, да? Використовуючи перекладач. Я все ж таки не все знаю, тож мені треба використовувати деякі слова перекладач. Дука Лойліс, тут говориться про те, що
Ця деревня, вона була дуже родючою під час того, як вона була в королівстві Розарії, тому що тут є дуже родючі землі. Але коли вона стала під керівництвом імперії, то багато хто із цих байерів, да, сюди в цю іспу втік. І вони ніколи не приховували того, що вони не раді імперії, да, і що вони, по суті, по-прежньому залишаються вірними королівству Розарії. І одного моменту, да, королева Анабел, це якраз ця наша мати Анабел, вона надала наказ знищити повністю. Да. Тут навіть десь є прямо те, що this persecution was to only grow culmination in the burning of Ispul by imperial troops on the pretext that they reluctance to surrender their barons to the constantly provide their disloyalty to the holy throne. Да, це те, що я і казав, що основною причиною стало те, що вони вони не були вірні імперії, і вони приховували всіх байерів, да? А імперія намагалася всіх їх під рабство віддати. Ну-ка зараз, одну секунду, то в мене щось падає навушник. Тобто я думав, якщо чесно, що це я був причиною, да, того, що вона там дізналася, що я був в цій іспу, да, і через це вона її знищила, то на самому ділі то ні. Це я вибачаюсь, да, це... Боже мой, я вже трохи заплутався. Тут просто дві статті, вони розповідають про цю іспу деревню. А от те, що я казав в началі іспу, що Ham located in the certain part of the imperial province of Rosaria, it was surrounded by the fertile farmland, да, тобто дуже прикольні родючі ферми. But the southward creep of the blight eventually drove out most of the inhabitants. In the afterwatch of the attack of Phoenix Gate in 1860 and the Ironblood invasion that followed, many fled here, including bearers who had lost their masters. The majority of the population, however, was wiped out in the culling of bearers ordered by Empress Annabelle, and the village now lies abandoned and in ruins. Тобто те саме, що я і розповів, просто, можна сказати, цілі два можна їх об'єднати, що була дуже крута деревня, да, село, точніше, не деревня, а село. І після того, як вона перейшла до імперії, да, сюди багато збіглося бейрів, які втратили своїх мастерів. І вони їх приховували. І королеві Анабел це не подобалося, і вона видала наказ повністю знищити і превратити їх в руїни. The Purge of Ispul. Бачите, тут навіть 3 статті. The Purge was brutal attack on the Rosalian village of Ispul in the year 1873. Да, бачите, в 860 году був той момент Фенікс Гейт, а в 873 якраз через 13 років віддали наказ знищити цю деревню. Annabelle Dizach, Holy Empress of Sunbreak and Vicereine of Rosaria, ordered that all bears being harbored by the villagers, тобто ті, хто були спрятані, да, людьми, да, з цієї деревні, be slaughtered along with those ducal loyalists who had given them shelter. Коротше, вони... ducal loyalists, це, я так розумію, я можу щось путати. Коротше, їм ж дали захист, да, імперія. А через те, що вони, коротше, ховають цих бейерів, то цей цей захист, в них вже, коротше, його вже нема. In the ensuing measures, Ispul populations was affected, decimated, and ultimately the village was abandoned. Коротше, да, що повністю зруйнували все село, і село було покинуте.
А оце от прикольна річ. A wall painting found in the depths of the apodytory under Phoenix Gate. Who created it and for what purpose is unknown, but the celestial being in the center suggests some connections to a long-lost religion. Коротше, це a wall painting found. Коротше, цей малюнок на стіні, який був знайдений в аподіметрі під воротами Феніксом, хто його зробив і для якої цілі, невідомо. Але Celestial — це от богиня, або там, не знаю, бог, який був відображений в центрі цього малюнка, нам говорить про те, що це якась connections, якийсь зв'язок з давно втраченою релігією. Да, тобто, прикольно дуже. А оце от теж прикольно про нашого кубку. Що кубка awaiting as the dominant of the Icon Titan thrust him to the forefront of Dalmakian politics, winning him influence over both the Republic armies and its policy making, as well as a person fortune. His greatest treasure, however, was always Benedicta Benedicta Harmon. Yeah. So when a servant of Valiant informed him that his wife had been slain by Sid, his fury towards the outlaw and his allies knew no bounds. Да, це прикольно дуже, що нам кажуть, що Дубка він прокинувся домінантом, домінантом Титаном, а королівство Далмакіна, тих от. І щоб він, коротше, участвував, так розумію, він, коротше, виграв winning him influence over both of the Republic armies. Тобто, от це, ну-ка, зараз, секундочку, то я вже забув. Це, типу, він виграв як вибори. Зараз, секунду, я перекладу. Ні, це означає, що те, що він став домінантом, вивело його на, коротше, в дамакійську політику. Де він виграв, типу, influence over both of the Republic armies. Коротше, у нього як вплив, став на армію Республіки і policy making. Ну-ка зараз. Та й політику. Ну, коротше, в нього, коротше, стало... він дуже впливовий став, коротше, як і в армії, так і в політиці. І єдина велика сокровища, яка в нього була, це завжди була Бенедикта. І коли сервант, це меседжер, типу, служник, як це правильно сказати, проінформував його про те, що його любов була вбита Сідом, то його ярості не було, як то кажуть, приділу, І всі його альянси, не знали пощади, як то кажучи. Не знали пощади. Тобто, те, що нам, по суті, показали, ви пам'ятаєте попередньому проходженні, там, де він був такий розлютений і кидав все вокруг. Так, що це таке? Ах ти, прикольно. They even have a Moogle. I've never seen one in the flesh. I'm sure it said in my father's bestiary that they live deep in the forest, and that they never reveal themselves to humans. Nectar, you say? Clive. So it would seem. Ну, ми, типу, розуміємо її мову, я так розумію, через те, що ми домінант. That sounds. Ну, вона каже, що вона намагалася
Ну да, вона нам казала, що кожен раз, коли вона поверталася сюди, вона намагалася поспілкуватися, да, з кимось хоча б. І ніхто її не розумів. І нарешті з'явився той, хто її розуміє, і все супер, коротше. Так, а тут ми також, да, не можемо, да. The progress is cancer restricted. Коротше, всі нам кажуть про те, що, чувак, іди, слушайте, акаф. You tell Sid what you told me. А, ну We can окей, hammer out the хорошо, details хорошо, once that's хорошо. done. Да, добре, добре, добре. Ми йдемо і все розповімо. А, до речі, друзі, пам'ятаєте, що ми, типу такі, все, Сід, ми уходимо, коротше, ми йдемо на Фенікс Гейт, всі діла, блін, Настя. І тут, коротше, коли трапилася, ну, проблема, да, коли, блін, імперці тупо вирізали всіх, то ми такі, о, да, Сід, ми до тебе повертаємося. Слухай, ми дійсно так подумали, що ну нафіг. Та ну звісно, ми не будемо бігти, ми зайдемо в цю двері. Давайте, друзі, будемо слухати. I tell myself the bustle's a blessing. There'll be time enough for quiet contemplation when I'm dead. So, did you find the answers you were looking for? I still don't know what to make of this gift, curse, or whatever it is I've been given. But there is one thing I can say for certain. I am a dominant, Ifrit. And there is nothing I can do to change that. It is a burden I must bear until my dying day. Spoken true. Forgiveness and in turn salvation can only begin with acceptance. It's a path we all must walk, no matter how colourful our histories. Sid, you once told me that you wanted to build a place where people could die on their own terms. I did. I've been thinking about that. Why not a place where people can live on their own terms? For 13 years, killing was all I knew. So obsessed with death that I never stopped to consider the lives of those around me. Lives that I see now were scarcely worth living. Be they bearers or beggars, most march blindly to their end, never realizing that they too deserve a choice. And I dare not turn a blind eye to their suffering any longer. So, atonement then, is it? That was the answer we found. The only one we need. I'll be expecting you both to pull your weight. And we will. Well then, with a sprinkle of fire and ice, this plan of mine might just work. What trouble are you looking to get yourself into now? The best kind. We're going to sneak into the Imperial capital and pay a visit to Mother. Непогано, так непогано, да? Навідати нашу матір. Так, а що за Oriflame? А, Holy Empire? Ага, це воно. Дивимося. And the last of our farmholds in the eastern provinces has succumbed to the blight. Without their yield, we will be hard-pressed to fill the capital's granaries before winter. If there is a capital by then, the black creeps closer as we speak. And yet you do naught but bawl and bluster. Your Radiance? If it is fertile land the Empire requires, we need but look south.
If you mean the Crystalline Dominion's holdings, we are bound by mutual accord. Theirs is a neutral state whose borders we are sworn to respect. Gentlemen, did we swear to see our people starve? Well, I really do think The gates of Oriflamme buckle at the flood of those come seeking refuge from the Blight. If there is not grain enough to feed those within our walls, how, pray tell, will we feed those without? But instead of setting your minds to riddles such as these, you lock horns with an enemy from across the sea, sending our soldiers to the slaughter in their thousands. The Empire bleeds, and you sit here prattling like crones in a tea house. And you fancy yourselves leaders of men. Sandbreck is naught without her citizens. We are but their servants. If their land is being wrested away, it is our duty to claim new lands for them. Your Radiance! You cannot mean a war of conquest. That is exactly what I mean. It is time we expanded our dominion. This is the will of great Grieger. There will be uproar. Then we must find a way to distract the citizenry. But how much will that cost? And what of our legions? Shall we raise the furs? Well, someone will have to contend with the Dalmex. I will not keep you. You all have much to do. Where is my son? The Lord Prince is currently garrisoned at the Strait of Author. If it please you, I can send word requesting his immediate return to the Holy Capital. That won't be necessary. Tell him instead to see to his wounds. Bahamut's strength will be needed again soon. As you command. I must have misheard. You mean to tell me that the mother crystals are the reason the world is dying? Are you mad? I have been called that on occasion, but no, not today. We've all seen it firsthand. Empty wastes where once were green meadows. Land drained so dry of its ether, not even the rats remained. But where was it all going? I spent years searching for an answer, until I saw it standing right in front of me. There, in the self-same crystals we look to for their so-called blessing. All right, listen. Take this crystal. How does it allow us to conjure magics? Answer, by drawing ambient ether from the air. And where do these crystals come from? That's easy. They're mined from the mother crystals. They're one and the same. Although admittedly this here fits more easily in the pocket. But the mother crystals are massive. Some as large as mountains. So you see the problem. Imagine just how much ether can be drawn by something that size. As to where it's all going, mind, well, I can't know everything, can I? We are taught that the mother crystals are divine. Their ether a gift from the heavens. For centuries, nations have fought and fallen for want of that gift. If what you say is true, how did no one else see it? Who says they didn't? Maybe the truth was inconvenient. Inconvenient to whom, exactly?
higher-ups? The gods themselves? So now you want to do something about the crystals? And what? We're not helping bearers and dominants anymore. I didn't say that. I made a promise and I intend to keep it. But if we continue down this path, there's only one fate that awaits the realm. And we can't very well set our people free if they're all lying dead in a blighted ditch. Not if we want to create a place where they can live on their own terms anyway. Sort of defeats the purpose. So, if we have to bring the old world crashing down in order to build us a new one, what say you? Are you with me? I suppose it's about time I repaid your faith. You could have just said aye. But it's nice to have you aboard all the same. What have I got myself into? I'm going to need more than a few potions for this. Коротше, друзі, я вибачаюся, був, знаєте, як завжди, якийсь такий важний момент. Ти відвлікаєшся трохи. І, на жаль, я трохи відвлікся. Мені потім, напевно, треба буде передивлятися. Ну, із того, що я зрозумів, нам спочатку показали імперію, да? Такі, знаєте, виховані, інтелігентні і водночас такі безжалісні, які всіх інших людей не беруть за увагу. Яке, ну, типу, це їм не рівня, як то кажучи. Да? І з того, що я зрозумів, це то, що не новий взагалі король імперії, він хоче почати війну і захопити, я так розумію, інші государства. Це знову ж таки, з того, що я зрозумів. Той час, коли я відвлікся. Плюс, ми потім повертаємося до Сіда, який каже, що ми повинні навістити твою матір в імперії. До речі, нам її не показали, да, на заставці. Плюс потім Сід нам каже, що причина, по якому вмирає Земля, це є наш Mother Crystal, да? Кристал матері, тобто саме такий головний кристал, від якого оці всі маленькі кристали, да, які нам показали. І він вражений, тому що, наскільки я пам'ятаю, дивіться, треба мені заново почитати про це. Mother Crystal, ну от вона каже, що вона як типу гора така, Mother Crystal, да? А де саме? Да, от у нас є наші, це вона чи ні? Тому що у нас от є, да, от тут от вогонь, да? Тут от, я так розумію, вода, або тут вода. Не знаю, що це з них вода, що це з них повітря. А що це з них льод. Да, але є ще титани, це воно, напевно, да? У якого, типу, нема кристалів і в них не було домінанта. Коротше, понятно, що нічого не понятно, як то кажучи, знаєте. Мені треба буде час передивитися, якось, не знаю, зрозуміти. Може потім по проходженню гри я зрозумію, що саме. Знаєте, це як, наприклад, я проходив Devil May Cry, да, я взагалі багато чого не знав, але я потім дивився відео. Потім, кстати, до речі, я хочу, не знаю, записати таке відео, не знаю, зайде воно чи не зайде. Як то кажуть, сюжет Devil May Cry на українській мові.
Ну це поки плани, тому що це не те, що, знаєте, так зняти відео, як ти граєш, тому що там дуже багато часу витрачається на сам сюжет, і він повинен бути добрим і правильно сказаним. Так, коротше, в общем, і що саме, вони навіть ще з сусідом домовилися про те, що вони зруйнують або знищать цей кристал матері. Але я не знаю, що це означає. Якщо вони знищать цей кристал матері, це тобто що? Це від нього йде вся сила, вся могутність. І якщо, типу, не буде цього Mother Crystal, то, виходить, не буде ні домінантів, ні байерів, нікого. Ну-ка зараз, секундочку, просто хочу перевірити дещо. У нас у цього Гіппократа нашого є тема стосовно Mother Crystal. Ну, бачите? Нічого собі. Так, окей, The Certain Accord. An international pact made at the dawn of the present era in which such matters as the treatment of buyers and the establishment of a realm-wide currently we wait out. It formed the basis of much of Valisian, не знаю, society as it stands today, including the branding of buyers and their status as non-person. It's also put a place a universal calendar making a symbolic fresh start for making, albeit one which put magic users at cryptic disadvantage. Я, якщо щось не... До чого це взагалі вони все, блін? Так, а ну-ка зараз, друзі. International Pact made at the dawn of the present era, да, це типу інтернаціональний пакт, який made at the dawn of the present era, який був зділений, да, заключен в текущій ері, in which such matters of the treatment of buyers and establishment of the realm-wide currency were laid out, в якому такі значення, як treatment of buyers, це предательство, це поводження, да, поводження з носіями, з цими байерами, and the establishment of the realm-wide establishment of realm-wide currency, were laid out. Коротше, establishment of realm-wide currency – це як створення валюти, да, інтернаціональної. It formed the basis of much of Valencia society as it stands today. Це створило, типу, як основи Валенції, сообщества, які, типу, є зараз. Щось типу такого. Основу, да, значної частини сучасного валенціанського суспільства. Including the branding of the bearers and their status as non-person, включаючи the branding, ну, коротше, включаючи цих от байерів, да, і їх статус як non-person, це типу як не людина, я не знаю, не людей, да. It also put in place a universal calendar. Також це поклало місце в загальному календарі. Ні, вибачаюся, не так. Що знаменував символічний новий початок для людства. Making a symbolical flash of starting... Ні, це далі. Да, це не то, да. Він також запровадив універсальний календар, да, все правильно перевів, да. Секундочку. Calendar making a symbolic fresh start for mankind. Да, оце от вже новий початок для людства. Albeit one which put magic users at a cryptic disadvantage. Да, в якої поставив користувачів у цих от магії
в невигідне становище. О. Коротше, ну, такий от загальний, можемо сказати, текст. The founder. Ой. Блін, а він такий великий. Це маленький, бачите, був, а це великий прямо. A fear of uncertain regime reigned in those early years following the sins of the monkeys, no wanting to further ensure the worth of heavens. The few who survived the fall took the wandering the land, spurning magic and staying to the shadows, and so they live for decades. Боже мой, навіщо так все складно писати? Просто, знаєте, ти читаєш слова, які ти взагалі, ну, часто не використовуєш в житті. Скажімо так, знаєте. Коротше, давайте прикладати. Fear and uncertainty regime. Це типу страх, да, і невпевненість. Uncertain regime in those early years following the sins. Ну, коротше, страх і невпевненість керували людством в ці роки, да, в sins of the Menkins, коротше, в цих от гріхов Дземенкінов. Дземенкінов гріхов. No wanting to further ensure the worth of the heavens. No wanting to further ensure. Це взагалі не бажаючи більше накликати на себе гнів небес. Ух ти, Боже мой. The few who survived the fall took to wandering the land. Ті, хто, типу, вижив, ті, хто, да, пережив падіння, їх забрали to the wandering the land, керувати землею, чи що? Блукати, да, wandering, та, точно, блукати землею. Spurning magic and staying to the shadows. Типу, навпаки, відкинувши магію і залишатися в тіні. And so they lived for decades. І вони також так от жили десятиліттями. Коротше, це типу вони кажуть про людей звичайних, да, що вони в них забрали магію, просто вибросили на землю, і вони жили тисячоліттями, да, в тіні, без магії, без нічого. Так. Що у нас далі? Секундочку. Так. One man, however, grew tired of the life. Один чувак, типу, неважно, який виріс в стражданні, ну, типу, уставши від житті. Однак чоловік втомився від такого життя. Однак люди, втомилися від такого життя. If it could be called that. Якщо це можна так назвати. And after bidding his companions farewell, climbing as Gracie. Боже, і після bidding his companion покидання, да, типу, попрощавшись, да, зі своїми супутниками, попрощався зі своїми супутниками, climbed Gracie. No, типу, він забрався на травянистий якийсь от, що таке no? Травянистий пагорб, боже мой, травянистий пагорб. Overlooking a forest of beneath and outdoor. Коротше, дивлячись на ліс під of beneath and outdoor. Та на ліс з берез, з вільхи. Боже мій, що це таке? Не знаю. Коротше, ладно, йдемо далі. Here he gathering a pile of rubble and used it to build a humble shelter in which he spends the night. Тут він
О, боже мой, gather a pile of rubble. Що, типу, випив щось? Секунду. Тут він зібрав купу щебню, тут він зібрав купу щебню і спорудив з нього скромний притулок, в якому провів ніч. Все, да. Here he gathering a pile of rubble and used it to build, a humble shelter in which he spent the night, в якому він провів ніч. The next morning, however, instead of abandoning his work, as was his people want, he gathered more rocks. І наступного ранку, instead of abandoning, instead of abandoning, це вмісто того, щоб він, типу, як покинув свою роботу, працю, да, тому що люди не бажали цього, він збирав ще більше скали, камню, adding to the structures until the shelter has become a shack. Додавши до нашої такої споруди, да, шелтеру, захистку, перетворюючи його в, як це воно називається, в халупу. Коротше, більше будинок, халупа називається, да, супер, боже мій, це забавно. Да, друзі, якщо вам не подобається такий формат, то ви мені кажіть, знаєте, з одного боку це як і тренування англійської мови, ну я просто ж не знаю, може вам такий довгий переклад і не потрібен, як то кажучи. Так, окей. This he continued for days, weeks, until the shack had become a home. Вот. Коротше, так продовжалось. Да? Як це буде продовжалось? Так тривало. Ось так. Так тривало днями, неділями, тижнями, да, днями, тижнями, поки наша халупа не перетворилася в дім. At first, those few wanderers who passed the know would shun him. Перші, хто... О, боже мой. Перші, спочатку ті кілька подорожніх, що проходили повз пагорба, оминали його, проклинаючи чоловіка, підніс за його пиху. О, боже мой. Ясно. Да. But as his estate grew, and one building became two, and two three, the people began to slow their steps, and it was not long before some took to join him on that note. Ну да, але поки, коротше, але наше місто, як то кажучи, наш будинок, він ріс. Да. Estate — це, типу, але в міру того, як маєток. Але маєток наш ріс, да, в міру того. І одна споруда перетворювалася в дві в три і так далі, 4. І люди починали трохи замедлятися, да, замедляти свої шаги, проходячи скрізь, да, його споруди. І it was no long before, і не так займало багато часу, після чого люди почали до нього приєднуватися. Да? Gathering stones, building new lives, приносячи, да, типу, камні, створюючи нові життя, new destinies, нову судьбу, коротше. Да? Це ми взагалі про що говоримо? Це що? Це типу Розарія якби створилося? Я щось не розумію. О, боже мій, зараз, секундочку. Так, ми на місці. Секундочку, друзі, зараз мене воно... Так, да. This they did without magic or machines. Це вони зробили без магії і без ніякої машин, споруд. Without boon or blessing. Без якого там блага, якогось там, як це правильно сказати, без допомоги богів, чи без допомоги, чи благословення. They relied on nose, but their hands, their backs, their wills,
and each other. І the right on out. І це вони не покладали ні на що, окрім своїх рук, вони не покладали out, but their hands, не на що, крім своїх рук, спин, і their wills, це що? Це типу волі, до одного. And slowly house gave way to a village to town, and town to nation. І з приводу часу наше село перетворилося, наше хата, перетворювалося в село в місто, а місто в націю. The man would one day die, as all men do. І одного дня людина загинула, як і всі люди. But those who remained continue his legacy. Але ті, хто, як говориться, вижив, продовжили його наслідство. Expanded upon it. Як підносячи це ще більше вгору. And though his name was eventually forgotten. І з часу його ім'я було повністю забито. His spirit lives on to these days in the hearts of our Rosaria. Але його дух, живе по сей день в королівстві Розарія. Legend of the Founder, most of Хронік. Коротше, це просто легенди нашого найденыша. Так то кажучи. Вибачаю, що, напевно, багато часу. Я не знаю, друзі, ви напишіть, якщо вам не подобаються такі, Для мене, напевно, це прикольно, тому що це як і тренування, англійської мови і так далі. Leader of the Highway, dominant of Remus, warden of the Thunder, in his quiet to create a world where barriers and dominance can die on their own terms. He unearthed a shocking truth that the mother crystal was the cause of the all-consuming blight. He makes plan to see the mother's fall, that Valitsa and her people might be saved. От мені цікаво, all-consuming blight. Це типу, що це означає? All-consuming blight. He makes plans. Ну-ка, зараз, секундочку. Материнський кристал був причиною всепоглинаючої загибелі. Ага, от воно, всепоглинаючої загибелі, І він будує план, щоб побачити, як цей кристал материнський паде, і що Валенсія, її народ, буде врятований. От. Прикольно, але тут нічого не каже про те, якщо ми скинемо цей кристал, то що буде далі. Нарешті, Mother Crystal. Thought, the people of Valencia really on the crystal might from these mountains in their everyday lives and flock to the either rich lands around them in a pursuit of their blessing. Thought the people of Valencia, типу мислі людей, які проживають в Валенсії. Так, зараз, секунду, я насамперед перекладу. Це буде допомога, якщо буду щось не знати. Так. Really on the crystal mind from these mountains in their everyday lives. Really on the crystal minded from these mountains on their everyday... Типу покладають надії на цей кристал кожен день, чи що? Ну-ка зараз. Материнські кристали, хоча жителі Валістеї покладаються на кристал, вода, які вбудовані в цих горах у своєму повсякденному житті, і стикаються до багатих на ефір земель навколо у пошуках благословення.
Oh боже, Sid posits that it is in fact that Mother Crystal and their ability to drown either from the earth that is the reason for the Dead One's advance. Сід вважає, позиція Сіда, it is in fact заключається в фактах, що кристал матері і його здібності to draw ether, типу, рисуючи, ще саме секундочку, та їх здатні витягувати ефір із землі, вода. To draw ether from the earth, це витягувати ефір із землі, і є, типу, тою причиною, по якому, через яку нас, як це правильно сказати, секундочку. Коротше, вмирає земля. Це їх здатні витягувати ефір із землі, є причиною прогресу мертвих земель. Вода. Так, that events reason. The few who learn the truth are hunted down by those in position of power. Those who power rests on their control of the critical resource. Ну, коротше, ті, хто learn the truth, узнали, дізналися правду, і з ними охотяться ті, хто those in position of power, ті, хто при владі, коротше. Those who power rest. Those whose power rests on their control of his critical resource. Ті, чия влада ґрунтується на контролі над цим критично важливим ресурсом. Коротше, так от. Ну-ка, секундочку. Так, enormous grassy mountains, 5 of which over the lands of Valencia, the resource of all crystals in the people of twins. Так, погоди, enormous grassy mountains, це вот это вот grassy mountains, это кристалічні гори, 5 of which tower over the lands of Valencia, 5 з яких веж знаходяться на землі Валенції. Валістеї, я вибачаюся, що я проговорю їх. Валістеї, вот, Валістеї. They are the source of all the crystals that the people of the twins really on their everyday lives. Вони є ресурсом для всіх кристалів на землі, які люди використовуються в своїй повсякденному житті. Да, оці от маленькі, які вони показали. Not only that, but the lands surrounding them are rich with ефір, да. Но не тільки це земля, яка навколо цього кристалу, багата на от ефір, це що? Це ефір? Родюче, точніше. Землі навколо них багаті на ефір, на ефір. Making the magics the crystal casts even more potent. Роблячи магію цього кристалу ще більш сильнішою, типу, да, потужнішою, правильно. For those reasons, a great nation have sprung up around each mother crystal. Ну, саме тому, саме це є причина, через яку великі нації, вони здобували, коротше, зробили своє поселення, sprung up around, як це правильно сказати, виникли великі нації, от. Виникли великі нації, які довгий час воювали одна з одною за володінням їхнього благословення, коротше. В общем, така тема. Ну, по суті, да. Єдине, що от знову ж таки нам не кажуть, що саме буде, якщо знищаться ці кристали. Тобто все, ми більше не будемо, да? Не будемо мати магію чи що. The nation compile of northern reaches of the continent of Storm, which the great city of Oriflame as its capital, Sabraque in the realm largest theocracy and home of Mother Crystal Drake's Head. The empire is ruled by the Holy Emperor, the one true goddess made flesh, according to the Georgian faith, who is servant
unquestionably, боже мой, but the sworn names of the blessings dragon, known more commonly as a dragon. Це що? Це, типу, він каже про свого цього домінанта, да, типу дракона. Так, оце Drakehead. The mother crystal situated of the Sea of Grace is Mother's Sandbreak. Drakehead's towers are the holy capital of the Oriflame, is mighty form a testament of the power and permanence of the empire. However, mysterious fruits and the specter of their encroaching blight have led some in power to sell that permanence into questions. Боже ж ти мій. Дійсно, іноді такі слова використовують, що просто, ну, я їх наче перший раз чую. Так, давайте зараз перекладемо. Так, материнський кристал, який розположений в нашому Sea of Grace, морі. Grace — це що? На березі благодатного моря, на півночі Сенбреке. О, боже мой. Голова Дрейка Tower over the Holy Capital of the Oriflame. Коротше, цей Drakehead, це столиця нашого імперська столиця Oriflame, is mighty form in testament to the power and permanence of the empire. Її могутня форма є свідчення могутності та незламності імперії. However, mysterious fraud, це не знаю, що це слово таке, and the specters of the even encroaching blight have led some in power to call that permanence into questions. Ага. І, однак, ця таємнична атерпотоки та привід вічно насуваючого блайта змусили декого з можновладців поставити цю непорушність під сумніві. Чесно, я навіть переклав і не все зрозумів. Що? Да, ви о чому? Emperor of the Holy Empire of Sandbreak, who won his thrones at least partly by virtue of his son, Dion, having awakened as a dominant of Bahamut. Ага, от бачите, його син — це домінант Бахамут. The High Capital, the High Cardinal, first of the foremost of the 5 cardinals who make up the Council of Elders, second only of the Holy Empire in the imperial government. It is his role to lead the council in governing Sandbreak in the emperor's stead, and providing the letters does not overlook his decisions, his authority is absolute. Перший з 5 кардиналів, який make up the Council of Elder, який зробив, типу, створив консул тих от елдерів. Боже мой, що? Ну-ка зараз, секундочку, давайте, щось мені стало цікаво. First and foremost. Ага, це перший і найголовніший. Foremost — це найголовніший із 5 кардиналів. Who make up the Council of Elders, що входить до ради старішин. Правильно буде. Who makes up the Council of Elders, це який входить до совета, до ради, старішин. Second only to the Holy Empire in the Imperial Government. Він другий взагалі в імперії, в цілому государстві, коротше, як це правильно буде, уряду, в цілому уряду. Тобто є імператор, а він великий кардинал, він типу другий йде. It is his role to lead the council in government Sandbreak in the emperor's stead. Це його роль керувати консулом, урядом in the emperor's stead. В відсутстві імператора, да, так розумію? Замість імператора.
Да, і and providing the letter does not over боже мой. And providing the letters does not overrule his decisions, his authority is absolute. І типу, і боже мой, як буде українською? І за умови, от, що останній не скасовує його рішення, його влада є абсолютною. Ну, боже мой. Ну, коротше, все вам. Це, типу, друга людина після імператора, як я зрозумів. А це імператор, а це перша людина. А це їхній capital, столиця. А це от їхній герб. Все, да, друзі. Ми так багато на це витратили час. Я не впевнений, що вам такий формат подобається. Просто, ну, знаєте, коли ти граєш таку гру, де дуже великий лор, да, то якось хочеться, ну, розуміти, що взагалі відбувається, правильно? І як, ну, це ж і, ну, цікаво буде, да, так грати, коли ти більш дізнаєшся про це. Плюс там тренування ще англійською мовою. Теж, да, прикольно. В общем, друзі, я вам дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Нагадую про підписку на канал, нагадую про коментарі, нагадую про подобайки і найголовніше, друзі, да прибуде з вами сила. May the force be with you always. Bye-bye.